після наших зустрічей в Франції з президентом Франції, з прем'єр-міністром Франції. У нас є домовленість про те, що ті активи і те майно, яке знаходиться на території Французької Республіки, за запитами правоохоронних органів України, як Міністерства внутрішніх справ, так і Національного антикорупційного бюро, так і Державної служби з фінансового моніторингу, нам французькі колеги будуть допомагати знайти як майно, так і банківські рахунки на території Франції, тому шановні, а точніше не шановні, колишні державні службовці, поточні державні службовці, які мають майно на французькій рів'єрі, хочу вас привітати. Ми будемо шукати ваше майно, щоб вам було легше, і щоб ви не ховали це майно на офшорних компаніях, і щоб ви не ховали свої активи і банківські рахунки на третіх осіб. І тут ми з міністром внутрішніх справ вже провели відповідну роботу, і ми будемо далі співпрацювати з правоохоронними органами як Сполучених Штатів Америки, так і країн-членів Європейського Союзу щодо відслідковування всього майна і всіх активів колишнього режиму Януковича і щодо боротьби з корупцією як минулими, так і проти минулих, так і проти сьогоднішніх чиновників.